Телеканал КРТ представляє. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я, її ведучий Дмитро Василець. І сьогодні на гостях український вчений нейрохірург Цимбалюк Віталій Іванович. Вітаю вас. Я вас теж вітаю, радий бачити. І от перше питання, яке турбує дуже багатьох медиків, дуже, в принципі, громадян України, пацієнтів фактично, це що таке для України другий етап медицинської реформи, так званої реформи Уляни Супрун? От ви як медик, я думаю, що ви кваліфікованим можете розповісти, що це означає. Все розповім, питайте, дуже багато займаюся цим питанням, дуже багато боровся і продовжую боротися з Уляною Супрун, з її реформою, тому що так, як вона запропонована, вона не прийнятна для України. Я хочу, щоб зрозуміли, оскільки я зараз представляю Національну академію медичних наук, що наша академія за реформи і в медицині, і в медичній науці, але не таким шляхом, який був запропонований пані Уляною Супрун. Розказую аргументи. Чому? Вся ситуація в тому, що медицина – це є дуже така найдревніша спеціальність, найдревніше мистецтво і найдревніша наука. І йти до неї з таким, знаєте, кавалерійським наскоком, коли вона стільки розвивалася, і зразу все поміняти просто реально неможливо. Медицина любить еволюційний шлях розвитку. Для прикладу приведу, візьміть Сполучені Штати Америки, де є багато грошей, де є багато можливостей і прочее. Барак Обама запропонував медичну реформу, яку вони почали робити, і що? Не вийшло. І Трамп відмінив медичну реформу в такій величезній, багатій державі, як Сполучені Штати Америки, тому що не все так просто в медицині. А те, що було запропоновано, значить, воно було пропоновано командою, перше командою нефахівців. Із тих трьох очільників, які є, там тільки один мав медичну освіту, був анестезіологом, реаніматологом, всі інші були далекі від медицини. І плюс до всього очолювала, ну, я не боюся сказати слово, от це месіанство у нас, чомусь ми почали запрошувати з-за кордону, месій, які знають, як що робити в цій країні, як краще це зробити, і тільки так має бути, як десь в іншій країні. Тому перше, це не можна робити з кавалерійського наскоку, треба робити еволюційно. Друге, не можна сліпо переносити ті штампи, які є там Великобританія, Німеччина, якісь інші країни. Так, треба брати краще, але враховувати національні особливості цієї країни. Враховувати все те, що було цього. Наукові школи, медичні школи, ті традиції, які є. І тільки таким чином. Третє, що важливо. Не можна робити ніякої реформи, не вкладаючи туди кошти. Ну, навіть візьмемо реформу в поліції, яку зараз критикують, там, особливо з цими останніми подіями, які там відбуваються. Але, як би там не було, купили нову форму, зробили екзамени, купили автомобілі, провели все переатестацію, все зробили, вклали кошти і хоч зовні поміняли. Судова реформа, зробили реформу, скільки суддів отримують хорошу суму зарплати. А в медицині, який і так мінімум коштів, захотіли зробити реформу, не даючи нічого. А для того, щоб зробити реформу, треба, по-перше, купити нове обладнання, яке є в світі, навчити спеціалістів, можливо, не тільки тут, а ще за кордоном їх навчити, дати можливість дійсно заробітну плату тим, які зараз працюють, працювати. І тоді воно щось буде. А так от, ну, візьмемо, якщо вже так говорити, тут іде порушення, починаючи з Верховної Ради, задекларували, що медицина буде отримати з бюджету
5%. Реально отримували 3%. Задекларували те, що наука в Україні буде отримувати 2% від ВВП. Реально отримує 0,22. В 10 разів менше. Так тоді виникає питання, яку реформу можна зробити, нічого не даючи? Я не хочу приводити тих таких, як кажуть, банальних варіантів, але сьогодні вже скажу, бо воно так вже наболіло, це все рівно, що заставляти корову давати більше молока, не даючи їй сіна. Але все ж таки, якщо от продовжувати цю думку, ну от ми ж розуміємо, що якщо порівнювати з 2019 роком, то тобто приблизно на 50-60% просто скоротили фінансування клінік другого етапу, тобто спеціалізованих клінік. Чисто логічно, якщо подивитись математично, якщо ви скорочуєте 50-60%, тобто ви просто беріть 50-60% клінік і закривайте, тоді ви будете розуміти, до чого це призведе. Тобто вони, коли пропрацьовували цю реформу, вони чітко знали, скільки лікарень буде закрито. Тому що вони розуміли, що якщо вони скоротять фінансування на 50-60%, закриються лікарні. І так, зараз ми це бачимо, тому що з 1 квітня вже закриваються лікарні, вже на вулиці залишилися десятки тисяч медиків. Тобто логіка цієї реформи яка? Закрити, по суті, більшу половину наших спеціалізованих лікарень і вигнати лікарів на вулиці? Ну, так і є. Я тільки трошки доуточню. Другий рівень – це кваліфікована медична допомога. Спеціалізована – це третій рівень, починаючи з обласних лікарень і наших інститутів. Так от, через те я ж і запропонував, і зараз пропоную, слава Богу, зараз мене почули, про те позицію Національної академії медичних наук України, яка заключається в тому, що для того, щоб робити реформу, треба дати їй наукове обґрунтування. А що я сюди вкладаю? Перше, знати кількість населення України, вивчити, скільки і які є хвороби і скільки ними хворіють. Порахувати відповідно, знаючи, скажімо, ревматизму стільки-то, серцево-судинної патології стільки-то, онкології стільки-то. Раніше це все було. До речі, Уляна Супрун це знищила, і статистику, і все інше. Зрозуміло чому. І тоді... А от вам зрозуміло, ви поясніть. А тому що якби вона показала взагалі тоді, яка смертність, яка низька народжуваність в Україні, то за це треба було просто Міністерство охорони здоров'я судити. Угу. Що ж, чи було хвалитися? Що ж тут? Так от, і виникає питання. І тоді порахувати. Є європейські норми, скільки треба ліжок. Є європейські норми, скільки треба лікарів на певну групу там патології. І ви, знаючи, що у нас, а ми ж навіть не знаємо, скільки у нас населення в Україні. І знаючи все це, можна порахувати. От на таку-то кількість населення, на таку-то кількість онкологічних хворих, нам треба таку-то кількість онкологічних лікарень, стільки-то ліжок і стільки-то онкологів. Елементарно, прості речі. Але ніхто не хоче мене почути. Слава Богу, мене зараз вже почули. В Офісі Президента мене почули, і слава Богу. Коли вже згоріла хата, тоді вже почули. Чи... Ні, ну так треба подякувати Президенту і теперішньому очільнику Міністерства охорони здоров'я, що вони призупинили цей другий варіант реформи. Вони намагаються, але ще й не відновили фінансування в повному об'ємі, як було 2019-му. Що... А потім, ну розумієте, а тоді йдемо далі. А тоді дивимося, от стільки-то, стільки-то треба лікарів, стільки-то треба далі. А тоді дивимося, а в казні України є така-то сума грошей. І тоді, відповідно, від цієї суми можна порахувати, що ми дамо, так як вони всі заявили, от Уляна Супрун, 100% медичне, значить, відшкодування за хворобу. Потім вона там говорила 80%, потім 70%, все падало і падало менше. Людям конкретно треба сказати, держава на сьогоднішній день може дати 50%, не більше. І за це теж будуть вдячні. Тому що сьогодні медицина йде не від держави, а оплата йде від пацієнта. Ну, це факт. Це лягло тільки на... Це треба відверто говорити завжди. І тому... Але продумати після цього, якщо не вистачає грошей, значить що подумати? Подумати, яким чином це виправити. Ну от знову ж таки, те, що я казав, що я був в Китаї, дивився, роботодавець страхує свого
працівника, і він оплачує. Держава повинна взяти обов'язково на себе інвалідів, дітей, вагітних, породіль, для того, щоб ми розвивалися як держава, щоб у нас були діти. Тепер учасників війни і ургентну патологію. Все інше – роботодавець. Якщо не роботодавець, тоді медичне страхування, якого так ми багато говоримо, так і не ввели в нашу державу. Скільки ми вже говоримо, я з часів незалежності вже всі країни, крім вели, у нас медичного страхування нема. Певні якісь островки тільки є. Можливо, просто проблема в Конституції, тому що у нас записано безоплатна медицина. Ні, ну, медичне страхування до безоплатної немає. Одне одному не дуже заперечує. Ні, все одно ж таки пацієнту потрібно буде доплачувати. І якщо подивитися на цей формат, тому просто треба відміняти статтю Конституції. Пане Дмитре, тут я з вами згоден. Якраз тепер децентралізація, появилися місцеві бюджети, значить, місцеві щось мають щось давати. І на кінець, коли не вистачає всіх цих, на кінець тоді певна частина лишається на пацієнта. Але це тільки частина буде, можливо, третя, можливо, четверта частина йому треба доплачувати, а так він платить 100%. Тобто, розумієте, тут дуже багато накручено, але все елементарно просто. Порахувати, зробити, сісти. Ми запропонували, ми готові підключитися Міністерством охорони здоров'я, порахувати, зробити. Це достатньо, ну, півроку, може, і мало, а враховуючи, що всі структури, статистика, всі інституції, які цим займалися раніше, ми ж кожного року давали такі дані, відновити і доповісти на Кабміні і все порахувати. Ну, уявіть собі просто, що я виступав проти реформ. Я потім розкажу, якщо ви запитаєте мене про пілотний проєкт, який ми зробили. Ми зараз вивчали ще зарані, вже третій рік ми робимо. Візьмемо. В Україні дуже багато помирають від серцево-судинної патології на першому місці. Більше 60% смертей від цієї патології. Інсульт. НСЗУ порахувало. Вартість лікування по міністерських зразках – 19,5 тисяч гривень. Так 19,5 тисяч гривень не хватить на перший день лікування цього пацієнта. А вони все порахували. Скільки коштує у приватній клініці? 250 тисяч. І от вам різниця, хто буде доплачувати, які. Лікування інфаркту міокарду – 16 тисяч. Та я вам чесно кажу, з сучасними технологіями, з сучасними дороговартісними препаратами – це перший день тільки лікування. Ось вам реформа. Що виходить? Якщо так буде, а кошти йдуть за пацієнтом, то коли... Ну, це ж, я так розумію, прикол такий, так? Гроші йдуть за пацієнтом. Це прикол хороні. Це прикол якраз ми підтримуємо. Але ми, академія каже, гроші не за пацієнтом повинні йти. Гроші повинні йти з пацієнтом. Тому що поступає пацієнт з інфарктом, його треба за годину обстежити і пролікувати. І якщо вони будуть на другу-третю добу ті гроші, то він вже помре. Тобто лікарня повинна мати певний запас для того, щоб вона... Тобто гроші повинні встигнути просто, до пацієнта добіжати. От, а вони ще мають бути перед пацієнтом. Ну, це теж механізм вирівнюється. І тому виходить, що крім того, що ви кажете, частина лікарень вони запланували просто скоротити, друга частина ляже від того, що вони не отримують необхідної суми коштів на зарплату, на комунальні послуги, на обладнання, яке... І за півроку всі заклади ляжуть. За винятком деяких, які почнуть працювати як приватні клініки. А от з вашої точки зору, яка мета цієї реформи? Ну, тобто, просто теоретично, якщо дивитись просто логічно, як це все розвивається, це більш схоже на такий, знаєте, економічний геноцид. Такий лагідний, повільний, але надійний. Ну, думаю, що ви правий. Я вже, чесно, теж все більше і більше до цього починаю схилятися. Ну, для чого призначати, ну, до цього було, я ж кажу, цих месій, людей, які зовсім не мають відношення до України. Я не заперечу проти досвіду закордонного. Але якби я вирішував, то таких би людей я б робив би радниками. Ну, можливо, навіть заступниками міністрів. Але очолювати має бути
житель, громадянин України, який тут виріс, який тут знає, який має медичну освіту, і він, да, він буде слухати, можливо, якісь гарні ідеї, які є за кордоном, багато є за кордоном цікавих ідей. Ну, не переводити, тому що, ну, ви розумієте, ну, це просто знищення медицини. Угу. Ну, от, якщо от подивитися, от, чому НСЗУ, Національна служба здоров'я України, не заключає договори фінансування з... От, вона заключає, верніше, тільки договори фінансування з неприбутковими комунальними підприємствами. А це таке вони рішення зробили. Це була постанова Кабінету міністрів, що мають право тільки заключати договори, так звані неприбуткові, як же вони називаються, казенні підприємства, таке аж ріже таку казенні підприємства. А ми вже давно говоримо і зараз пропонуємо, а чому державна установа не може заключити такий же договір? Це не закон, це постанова, добавка Кабінету міністрів. Є державна установа, хай вона робить. Я взагалі бачу. Але є закон, там нічого немає про якісь... Там закону немає такого, там постанова Кабінету міністрів. Так, постанова Кабміна, вона ж не може бути вища, ніж закон. Не може. Так, а чому все ж таки тоді НСЗУ не заключає договори принципово з державними підприємствами? Ну, тому що другої постанови, ну, була б така, зараз ми пробиваємо, щоб була постанова, щоб можна було з державними установами заключати. Великої різниці не бачу. Чомусь комусь сподобалося це слово «казенні підприємства». Ну, слово «підприємство», розумієте, підприємство для державного медичного закладу дуже ріже. Можливо, просто воно більш... подобається, тому що їх можна зробити банкрутом та потім купити. О, правильно. Це абсолютно вірно. Так, я теж так думаю, що воно робиться таким чином, щоб от так не давати фінансування з часом ці хороші заклади, а там є гарні будівлі, а там якісь ще є зони такі, можливо, паркові, можливо, земля десь у середині, там чи міста Києва, чи там Черкаси, чи Вінниці якісь. І воно поступово буде переходити, відповідно, в інші руки. Я не відкидаю цього варіанту, що, можливо, величезний такий стратегічний план і заключається в цьому. Ну, от ми, як державна структура, стоїмо на тому, що більше 60% населення України, десь я навіть бачив, 67% не платежеспособних. Це бідні люди, які не зможуть платити. Ну, це і статистика тут, і ООН, і... І тут держава повинна про це продумати. Я, знаєте, я їжу за кордон, дивився оцих. І навіть от був останнє, що мене вразило, в інших, то зрозуміло. Мексика. Унікальна країна з такими великими контрастами. Маса багатих людей і дуже багато бідних. Так вони для бідних людей зробили так звані муніципальні лікарні, де безкоштовно лікуються ці люди. Так, можливо, і в нас подумати. Але, чесно кажучи, от та система, радянські лікарні, то які були, це ж вони і були такими, розумієте? Угу. Тобто ми нищимо то все, і лишаємо можливість виживати, скажімо, таким середньому класу, багатому класу. А що робити з цим бідним населенням, яке є? З тими 60%. Да, що робити? Значить, вони поступово при таких умовах просто відійдуть. Тобто, ще виникає одне питання. Комусь, напевно, це теж вигідно. Все ж таки, пані Супрун, вона б не була, мабуть, міністром, якщо б не була в неї така підтримка з-за кордону. І з-за кордону лобіювали цю так звану реформу. Без сумніву. І, тобто, ми бачимо, що... І рекомендували. Так, так, так. І ми зараз бачимо, що які негативні наслідки вже ця реформа, от, до яких наслідків вона призвела. І... Навіть немає статті Кримінального кодексу, по якій можна судити цих всіх людей, які до цього призвели. На жаль, з моєї точки зору. Тому що теоретично, якщо порахувати кількість загиблих внаслідок цієї реформи, загиблих, я маю на увазі пацієнтів, там, які не отримали в певній, в повному обсязі ті послуги, які вони повинні були отримати, якщо просто цю реформу не робити. Так. Тобто це... Сотні тисяч людей. Так. Реально. Це
ну це навіть не зрада батьківщині, це якась гірша повинна бути стаття. Але ми бачимо, що цього просто немає і якось навіть немає думки щодо притягнення до відповідальності цих всіх людей. Чому? З вашої точки зору. Я не знаю чому, але це ви відповіли на те питання, чому була знищена статистика, чому були знищені ті заклади, які давали ті дані, які є по смертності, по зниженню народжуваності, по малюковій смертності. Тому що ці показники дуже погані. Дуже погані. І через те, в інших країнах за ці речі не то, що там звільняють з роботи, там, а не дають можливості там більше 3 років працювати. А дійсно... В Китаї простріляли, а в нас А в нас? І тут ще одна деталь. Ви знаєте, в нас так часто міняються якось оці... Добре, що хоч і президенти десь по 5 років тримаються. Ну, тільки прикиньте, міністрів охорони здоров'я, наскільки я вже... Пам'ятаю, на моїй пам'яті, я боюсь помилитися, а може і не помиляюся, 25 міністрів охорони здоров'я. За скільки? За 28 років нашого існування. Можна зробити рекорд там до місяця, деякі більше. Можна щось зробити, якщо людина там приходить на півроку? Да нічого, вона тільки переколотить і все зробить. Тому це ще один із факторів, це підбір кадрів, і мені здається, що кожен президент, який вже планує йти, він повинен мати дійсно свої такі кадри, які будуть... От є він 5 років, от 5 років з ним працює цей міністр, робить, з нього можна щось запитати. А що запитати з людини, яка прийшла на півроку? Вона ще не розібралася навіть, що робиться в тому міністерстві. А от якщо подивитись на оцю так звану медреформу, ми ж розуміємо, що ще при Януковичі тоді був експеримент. Був. І вони на декількох областях вони тестували, яким чином ця медицинська реформа буде от хоча б в декількох регіонах. І якщо подивитись, що тоді доповідали по результатам цієї реформи, тоді було закрито в тих от областях, Дніпропетровська і інші області, там 29, якщо не помиляюсь, лікарень. Тобто тоді ще був конкретно результат цієї реформи. Тоді прислухалися до цього і відмовилися від цієї реформи. Так. Розкажіть більш детально про цей експеримент, про його результати і яким чином не прислухалися, з вашої точки, чому не прислухалися до результатів цього експерименту? Я це ж і кажу. Так швидко міняються президенти, які є один за другим. А потім, знаєте, ще одна деталь, яка, знаєте, приходить до влади одна група, а через 5 років приходить опозиція. І вони знищують те, що було в революцію, до основання, а затем. Кожен намагається знищити все, що було, навіть те, що їх добре було, знищити, а починати тільки своє. От коли ми навчимося, а можливо, тут що важливо політично, коли в цій державі буде 2 партії, от так як в Сполучених Штатах Америки, республіканці і демократи. І ті патріоти своєї держави. І вони там, вони борються за деякі, але головна ціль... У нас теж патріоти є, куди не попадеш патріота. Особливо одні тянуть в Росію, другі тянуть в Сполучені Штати Америки, третє ще якийсь варіант пропонують, а ніхто не хоче робити, щоб цій державі було все добре. Але якщо відволіктись і вийти трохи у теорію, то навіть якщо подивитись на цих патріотів, які там ходять в вишиванках, в флагах, співають гімн, саме ці люди, вони ж внесли в нас Конституцію шлях до НАТО та Євросоюзу. Тобто, якщо чисто логічно підійти до цього питання, в нас незалежність України – це шлях від Радянського Союзу до Європейського. Тобто, що там, все ж таки обмеження суверенітету і питання незалежності, воно теоретичне. Тобто, не вважаєте, що це дуже-дуже дивно? Можу погодитися в цьому плані, в якійсь рівні, що ми повинні дійсно обирати свій власний шлях. Але Україна багато сотень років
не могла мати незалежності, тому що в дуже вигідній геополітичній зоні і всі сусіди. То була Росія, то була Польща, то були татари, турки захвачували всі ці території. Ну, там ще проходили німці, шведи. Було дуже цікаво. Поки дати певне, Україні певне, якийсь певний протекторат важливий. А в даному варіанті є дві системи зараз. Російська система і НАТО. І якщо вибирати між ними, то я би, звичайно, теж вибрав би НАТО для того, щоб зменшити вплив Росії, яка вже показала, що вони настільки наші брати і настільки нас люблять, що готові задушити в своїх обіймах. Ну, все ж таки, це втрата суверенітету, певно, і... А ми що, мали суверенітет в бувшому Радянському Союзі? Так, а ми будемо його мати, чи в Європейському Союзі? Ні, суверенітету, ну, чому? Німеччина, всі інші країни, які входять, навіть та Румунія. Якщо брати ту ж саму Німеччину, там 45-50 тисяч американських військ, американські військові бази, можна навіть сказати, що вони під окупацією. Румунія, яка, я пам'ятаю, Румунія, яка була до цього, як вона пішла в Євросоюз, вона піднялася дуже сильно. Багато країн, які піднялися. Да, вони деякі згодні, там, Великобританія не хоче виходить, є проблеми. Але на даному етапі Україна сама не втримує. Її хтось обов'язково прихватить. Ну, це дуже політика. Політизована Давайте тема. Ми так, да, на медицину це, перейдемо. Це, якщо повернутися до медицини, от дуже є важливе питання, тому що зараз ця реформа, якщо дивитись чисто прагматично, це знищення державної медицини так. І перехід через банкрутство державних клінік у приватну власність. От я як журналіст, і от проаналізувати, я думаю, що ви погодитеся в певному сенсі. Мислите абсолютно вірно. Я вам навіть скажу більше. Це обґрунтований варіант такий, чому. Подивіться. НСЗУ прийнято таким чином, що буде платити за послугу всім. І державній установі, і приватній установі. І ціна буде одинакова, що тим, що тим. То тоді виникає питання. Приватна установа краще оснащена діагностичним обладнанням, кращі умови, краще все, що є. І коли одна і та сама ціна, то пацієнт кого вибере? Приватну клініку. І понесе туди державні гроші. А для того, щоб підняти державні, які знищувалися багато років і не давали фінансування, вони єлі виживали тільки на зарплату, і то їх треба дуже багато туди вкладати. Тому це один теж із варіантів. Я думаю, що якщо подивитися на тарифи НСЗУ, то жодна приватна клініка зараз не буде заключати ніяких там договорів. Ну, верніше, спеціалізовані клініки не будуть. Але коли пройде там рік, два, три, коли вже державні клініки збанкрутують, коли фактично залишаться тільки приватні клініки, так. Тоді НСЗУ вже підніме тарифи до ринкового рівня. І тоді в нас фактично державні кошти будуть просто йти до приватних клінік. І тут питання, а чи готові приватні клініки обслуговувати пацієнтів в такому широкому сенсі цього слова, в різних абсолютно галузях медицини. Тобто їм треба лікувати весь фактично спектр захворювань. З вашої точки зору, чи готова в принципі в нас приватна медицина до цього? Поки що ні, але якщо вони побачать явно вигоду, вони дуже швидко перебудовуються і дуже швидко все це зроблять. Головне, щоб вони побачили, що буде потік пацієнтів, за якими будуть йти кошти. Тобто, фактично, просто лікарі перейдуть з державних клінік до комерційних. Так, ну просто от... Просто лікарів нових же не буде, не буде просто да. Перейдуть. Я можу вам розказати, я мав можливість стажуватися в Великобританії. Я був в Лондоні. Був в нейрохірургічних клініках. Там іде поєднання, там є державні заклади, які дійсно надають допомогу. Я не буду називати прізвище відомого нейрохірурга, який працював от з 8-ї години, він починав вже операцію з 8-ї години ранку, і до 12-ї, до 1-ї години він працював в державній клініці. Робив мінімум дві операції,
А потім брав мене, і ми їхали в приватну клініку, де він продовжував оперувати. Вже відповідно там він отримав тільки заробітну плату, таку як платили в державі, а там він вже отримав приватні кошти. Є й такий варіант комбінації поєднання для досвідчених лікарів, щоб підняти їм зарплату, дати можливість їм працювати в такому варіанті. Але тоді забезпечується і пацієнт, і бідний пацієнт, за якого турбується держава, і має можливість заробляти. Угу. Ну, тобто, ці процеси, вони вигідні тільки для людей, яких дуже великий рівень достатку. Ну, бачите, не хочу нічого казати, але цей COVID-19 зараз заставив багатих людей, депутатів, міністрів, які до цього абсолютно не звертали увагу на вітчизняну медицину, на вітчизняні лікарні, маючи кошти, куди вони їздили за кордон, в шикарні європейські клініки. А тепер їх не беруть там. Значить, треба щось думати тут робити. Може, цей COVID-19 заставить повернутися до української медицини, до української науки. Як сказав влучно один наш науковець, що треба, якщо хочеш жити зараз, то вкладай кошти в медичну науку. Угу. Ну, а якщо подивитися на ситуацію навіть з цим COVID-19, ми бачимо Сполучені Штати. Ми бачимо, що люди просто бояться йти до лікарень. Тому що вони зрозуміють, що якщо їх там пролікують, і вони просто будуть банкрутами. Тобто медицинське банкрутство, це таки для нас це дикість, а для них це норма. Да. І вони розуміють, що ага, якщо я піду туди, страхова в повному обсязі не покриє витрати. І мені повинно ще рік, два-три працювати, просто щоб віддати гроші за те, що мене пролікували. Так от бачите, ви правильно кажете, дивіться. Страхова медицина Сполучених Штатів Америки, де мільярди доларів, не справляється. А в нас хотіли з якимись там невеличкими мільярдами гривень закрити всі питання. Оце найбільший був промах теперішньої реформи. Угу. Ну, не вважаєте ви, що оці так звані страхові компанії, страхова медицина, західна медицина, моделі її з умови коронавірусу, вона показала свою неефективність. Так. І ми бачимо, що зараз потрібно дуже придивлятися до системи Семашка, яка у нас працювала, і робити висновки, і якимось чином цим розвиненим країнам, капіталістичним, перебудовувати логіку надання медицинських послуг. Тому що, якщо там реально буде дійсно серйозна пандемія, то там від американців залишаться тільки там декілька відсотків тих американців, а інші просто будуть в страху не оплатити рахунок, вони будуть просто вмирати вдома. Я десь прочитав, зараз не згадаю де, що якраз система Семашко найбільш підходить до тоталітарних режимів. От де є тоталітарні режими, вона найбільш вдала, найбільш досконала. Тобто в Великобританії? Таких, Великобританії, якихось інших таких, знаєте, де є, бувший Радянський Союз для цього. Система Семашко хорошо працювала до того часу, поки батько Лукашенко не почав паради і тому подібне. Вона працювала достатньо ефективно. І подивіться, білоруси порівняно з іншими країнами дуже рвонули в плані медицини. Вони все роблять. Аж до трансплантації нирок, серця, легень. Ну, теж вони в нас вчилися, але вони це роблять зараз. І їдуть з усього світу туди, в тому числі Україна вивозить так, мільйони доларів туди їм, тому що вона працює там. А ми до цього часу, ми їх навчили, а ми до цього часу не можемо вирішити багато цих питань. Тому тут якусь розумну середину, знаєте, я не хотів би в політику влазити, тому що зараз це чисто медичні питання готові. Ну, але, на жаль, воно пов'язано багато із політичними питаннями, на жаль. Зрозуміло. А от я так розумію, наскільки з вашої точки зору в відсотках спроможна Україна забезпечити фінансування саме надання медицинських послуг? Чудово. Розкажу.
Оце якраз ми приходимо до того. Ну, я ж уже 4,5 роки президент Національної академії медичних наук України. І коли тільки почалася ця реформа, я тоді зразу прикинув, а до нас вона до третього рівня мала дійти, от ми маємо цю реформу починати з 21-го року. Я запропонував, а ми все-таки давайте попробуємо. Виділив 4 кращих інститути. Це інститут нейрохірургії, інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова, інститут кардіології імені Стражеско і інститут хірургії і трансплантології Шалімова. Це дійсно дуже класні, одні найкращих інститутів, які в нас є. Порахувати. Що порахувати? А порахувати те, що ми з вами говорили. Скільки вартість медичної послуги? Для цього ми розробили протоколи лікування. На основі протоколів лікування порахували, скільки коштів. Довго ми із Уляною Супруни за всіма там борюкалися, які розрахунки робити. Вони нам нав'язали цю австралійську модель розрахунків, бо не знаю чому, але є різних 5-6 варіантів моделей, це можна порахувати. Тобто і що ми виявилося? Що ті кошти, які давали на лікування пацієнтів, скажімо, з нейрохірургії, серцево-судинної патології, то, що дають хороші кошти, достатньо великі, їх вистачає тільки на 1/3 пацієнтів. Угу. А 2/3, що хоч то роби. І ми це розказуємо, відверто кажемо. Так, якщо ви хочете повноцінне лікування за державний кошт, а високоспеціалізована, високотехнологічна допомога, яка надається в наших закладах, вона є дійсно дороговартісною. Ну, багаті люди їдуть по 40, 50, 60 тисяч доларів чи євро платять за якісь оперативні втручання. У нас це набагато дешевше і по якості не гірше. От. Тому от і вийшла така. Ми зараз кажемо, що ті розрахунки, які робило НСЗУ, абсолютно не відповідають реаліям, які є в нашому житті. Ми готові. Я планую десь завтра, все завтра зустрітися з міністром і Степаном і передати наші ці протоколи, дати наші розрахунки. Тобто, фактично, якщо брати третинну ланку, тобто найспеціалізованіша медицина, це фактично держава за наразі, якщо брати 19-20 рік, вона забезпечує на 30 приблизно відсотків, 35. Так. Угу. Ну це при умові пілотного проєкту. Це, тобто при добавленні тих, якщо, скажімо, інститут при базовому фінансуванні конкретний інститут отримав 50 мільйонів, то ми дали 175, в 3 рази більше дали на пілот. І цього хватило на 1/3 пацієнтів. Розумієте? А якщо взяти в цілому, ну, ще раз, вся нагрузка, на жаль, ну, мовчать всі, я відверто кажу, падала і до цього часу падає в більшості лікарень на пацієнта. Ну, не може зараз, подивіться, коли зараз промисловість впала, торгівля впала, у людей нема. Зараз дуже буде багато проблем. І тому тут треба дійсно рахувати і робити. От ви ж розумієте, що люди, які зараз не отримують допомогу вчасно на другій ланці, вони, якщо доживуть, вони підуть на третю ланку, і кількість пацієнтів на третій ланці медицини щодо от якраз цих інститутів збільшиться просто потік пацієнтів. Ну, наші інститути ми то готові приймати. Слава Богу, ми поки що до кінця року ми маємо для інститутів базове фінансування, те, що мені вдалося пробити. Тобто, що держава повинна думати про те, що я кажу, про тих бідних людей, які не мають раз. Друге, держава повинна турбуватися про науку. Це дуже важливо. Країна, яка не розвиває власну науку, неминуче стає колонією. І це розуміють ті наверху, знищуючи науку, для того, щоб в перспективі ця дійсно потенційна країна, як Україна, лишилася науки. А от якщо до цього все ж таки більш детально підійти до цього питання, от чи може українська медицина існувати без української медицинської науки? Не може. І чи може вона спиратися на закордонний шлях, чи закордонний досвід, чи закордонну медицинську науку, просто впроваджуючи його на території України? І чим, де тут сильні сторони, де слабкі? Не може ні одна країна
країна існувати без науки. Історично теж так складалося, коли виникали держави. От згадаємо там імператорів, королів, кого вони в першу чергу потім, крім армії, тримали, ще набирали вчених. То були алхіміки, тому що їм треба було золото отримувати. А потім почали створюватися академії. Перша академія була зроблена в 1666 році. Не тільки не скажу, який Людовік XIV чи Людовік XV в Парижі, в Франції. Це ще коли було? Подивіться, вже думали. В Росії в свій час в імперії була створена академія, знаменитий Ломоносов, дуже багато було. Тобто наука розуміли тоді, вона повинна бути обов'язково в кожній державі. Є свої, я з вами згоден. Є зараз світова наука, де медицина розвивається в іншому, але є і локальні нюанси, які повинні бути. Ну, наприклад, якщо ми ще раз повернемося до тої реформи. Реформа, яка була попередньої медицини, довели до того, що знищили санітарно-епідеміологічну службу. Чим проявилася ця бідою? Кір. Такого спалаху корі, як було минулого року і позаминулого, Україна не пам'ятає. Дифтерії було мало, поліоміеліт був в Україні, то про якого забули. Тепер ботулізм. Смертельні випадки того, чого не було. І все це було в результаті знищення санітарно-епідеміологічної служби. Появився коронавірус. Значить, нема санітарних лікарів. Той самий Ляшко, який тоді знищувався, йому заставили відбудовуватися. Ну, я такого не казав, це ви сказали. Ну, це так, іронічно. Але, слава Богу, знову ж таки, знову дякую Володимиру Олександровичу, що відновили санітарно-епідеміологічну службу. Академія наук наша весь час на всіх рівнях казала, ну, не може бути держави без санітарно-епідеміологічної служби. А якщо от аналізувати рівень нашої української медицинської науки, який він? Є досягнення в цьому напрямку? Є якісь звершення? І, можливо, українська медицинська наука, вона дає щось міжнародній медицинській науці? Тобто є якась комунікація, є якийсь ріст, який можна проаналізувати? Є комунікація, є ріст. Є. Я хочу сказати от просто так для відома от інститута Мосова. Мосов в свій час, от в плані науки, був одним із піонерів цих оперативних втручань на серці. Він признаний світом як геній в цьому плані. Да, він робив там парокамери, робив свої штучні клапани, навіть почитати його історію, робив штучні клапани із, пам'ятаєте, ну, ми молодий, не пам'ятаєте, були такі болонні плащі. Оце і болонні робилося, зараз це вже воно пішло. Але він зробив той перший крок. Що ще, от, скажімо, от Україна в плані наук, давайте я зараз нагадаю, от про Амосова я вам розказав. Тепер подивіться, які цікаві речі, які були. От зараз дуже широко використовуються ці стенти при різних серцевих всяких інфарктах. Uh-huh. А перший стент зробив харківський вчений Володось. Ось його в Україні він був запропонований, а потім пішов. Тепер трансплантації, які зараз широко використовуються. Перша трансплантація в світі була зроблена харківським вченим Юрієм Юрійовичем Вороним в 1933 році. В Україні дуже багато. Я зараз, от шкода, що в мене дуже багато. Можу сказати по нейрохірургії, коли в Росії перше було запропоновано ендоваскулярні оперативні втручання з балон-катетерами при каротидно-кавернозних співустях. Це Сербіненко Федір Андрійович, то в нього поїхав вчитися Щеглов Віктор Іванович. На жаль, 2 роки назад він помер. Він приїхав в Україну і почав робити оперативні втручання при артеріальних аневризмах, ендоваскулярні. Уявляєте собі цю технологію? Я навіть не розумію, про що ви говорите. Стегно якщо чесно. Стегно вводять катетер. Через стегно наверх проходять в голову, в судини мозку і знаходять і виключають цю аневризму без трепанації черепа, без нічого. До нього було паломничество. Весь світ
їздив вчитися, як робити ці операції. А він робив з латекса, з гуми латексної ці балони, вводив, виключав ці. До речі, я знаю людину, які врятували життя таким самим чином. Бачите? Але що вийшло? Знову ж таки, у нас дуже багато ідей, у нас дуже багато потужних людей. Але для того, щоб його розвивати, треба вкладати кошти. Поприїжджали американці, німці, подивилися, як робиться ця операція, і зрозуміли, для чого цей латекс балони робити дешевий тому. Вони придумали койлси, спіралі. Зараз їх дуже багато є. Оці спіралі можна ввести в цю аневризму, вони там скручуються. Потім на ці спіралі можна робити різні напилення, щоб там еритроцити осідали, створювався тромб, щоб воно закривалося. І зараз світ рухається в цьому плані. Тобто, якщо наші ідеї вкладати дійсно кошти великі, ми могли б дуже бути багатою і дуже розвинутою країною. Але ідея появляється і її реалізовують за кордоном. Я вже не кажу і про рентген, про ці всі відкриття, які є там. Теж українські вчені дуже багато зробили гарного. Дякую вам, дякую, що присвятили час і завітали до нас у програму. З нами у програмі був Цимбалюк Віталій Іванович, український вчений, нейрохірург. Дякую вам. Я вам теж дякую, пане Дмитре. І готовий з вами цікаво дискутувати, готовий спілкуватися. Дякую, я думаю, що це не остання програма цього приводу. Ця програма була без протоколу. З вами був я і ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!